приїхала в це прекрасне місто, щоб підтримати мера і його команду фантастичну. Радісно, що розвиваються два прекрасні навчальні заклади вищі. Аграрний, педагогічний. Це означає, що це місто студентів, це місто молоді, це місто, яке має перспективу розвитку науки, розвитку професій. Хочу сказати, що з радістю ми готові в нашому міністерстві прийняти студентів з вузів на практику і переконуємо, що їх досвід, їх знання будуть потрібні в цьому місті з такою командою, командою такого мера. Прекрасно, що мер команда підтримує дітей, підтримує сім'ї, підтримує молодь, їх тут перспективою для цього міста, для цієї країни. Радісно бачити, що відкриваються такі стадіони. Не знаю, яке ще місто України протягом року відкрило так багато спортивних площадок такого масштабу, які можуть приймати змагання національного і міжнародного рівня. Тому абсолютно переконана, що в цьому велика перспектива. Це означає, що це місто, яке буде підтримувати і нові сім'ї, бо воно має можливість тут народжувати, розвиватися. Прекрасно, що розвиваються такі підприємства, і мер своєю командою підтримує підприємців. Це означає, що є робочі місця. Прекрасно, що ці товари, які виробляються, завоюють світові ринки. Радісно пройтися такою дорогою, з такими комунікаціями, які мало яке місто в Україні вже теж може поводитися. Прекрасно, що дбаєте за безпеку, освітлофори, які влаштовані, відповідають світовим стандартам. Хочу побажати вам єдності в вашому місті, містові, оптимізму. А ми зі своєї сторони максимально будемо підтримувати вашу громаду на чолі з вашим мером.